Доброго вечора, ми з України. Несподіваний, як і всі інші несподівані стріми, сьогодні на честь виходу Босорки, українського роуглайку чи роуглайту. Давайте одразу перейдемо до гри. Мені не терпиться побачити, що вона себе представляє. Насправді чекав я її, скільки себе пам'ятаю. Це не так вже й довго, з одного боку, але з іншого більш ніж достатньо. Вона в мене в бажаних приблизно місяці 2 чи 3, мені хочеться сказати. Рух. Для руху використовуєте ВСД. Умандовий ліс, локація. Цілі знищить нечисту силу, знайдіть спосіб вибратися з цього місця. І всі ці... Доволі плавне керування. Будемо говорити речі, які говорять люди на Ютубі, які мені ніби комфортно і абсолютно не незвично промовляти. Так ось, більше 3 місяців вона була в мене в листу бажаних, як можливість пограти в безкоштовну демо-версію, в якій, наскільки мені відомо, було десь якраз 40 хвилин геймплею. І протягом цих 3 місяців я думав, що це непоганий план якраз, який впишеться в цей формат 45 хвилин з грою. Так, поки мене вмерли, вже не так позорно. Атакують доволі агресивно. Доведеться, безумовно, деякий час звикати до керування, бо воно дещо відрізняється від найближчого, з чим я можу порівнювати з Vampire Survivors. Але в цілому доволі приємно. Плюс в налаштуваннях я встиг підглянути, є купа функцій, опцій, які можуть суттєво комусь зашкодити в грі, комусь навпаки допомогти, наприклад, вібрація, потрясування екрану і так далі, і тому подібне. Я абсолютно все, що є серед цих опцій, залишив для того, щоб відчути гру саме так, як її і створювали. Ого, вітаю, ми померли в перший раз. Так, проклято. Я не можу посперечатися. Втім, мені цікаво, і давайте продовжимо. І одразу не витрачаючи часу, повторимо, що шепітливий гай. Ага, тобто локації, я так розумію, рандомно генеруються щоразу. Це цікаво. І я насправді думав, я збирався пограти в демо-версію буквально на вихідних. Аж раптом виявилося, що сьогодні вже відбувся повноцінний реліз гри. Тому я вирішив, нащо мені грати в щось безкоштовне і обмежене по часу, коли я можу підтримати українських виробників. Благо, що гра виходить одразу зі знижкою, і її можна придбати зараз на Steam за якісь там 107 гривень, що для повноцінної гри звучить як чарівна сума, тим паче вона настільки красива. Вона про український фольклор, вона з українською мовою. Абсолютно немає жодних причин не придбати її, якщо вам подобається роуглайк. Чи якщо ви просто хочете підтримати українських виробників. Дякую, пані Малечо, за підписку. Дуже приємно. Щасливо підкову, пришвидшує відновлення витривалості. Не надто пришвидшує для того, щоб випередити смерть, втім, приємний бонус. Омановий ліс, ми повертаємося до першої локації. Ага, я все забуваю про можливість ухилятися через пробіл, оскільки, знову ж таки, найближче, в що я грав, оскільки роуглайк і роуглайт ігри для мене тільки починаються, це Vampire Survivors, у якому немає функції дешу. Ти просто керуєш персонажем і обираєш сторону, в яку ти
плануєш рухатися, і на цьому, в принципі, твоє керування ним чи нею обмежується. А тут є можливість прямо ухилятися від атаки ворогів, що з одного боку дуже облегшує життя і допомагає вибратися з складних і тупикових ситуацій. А з іншого боку, дещо ускладнює, бо це ще одна додаткова механіка, яку завжди треба мати в голові і про яку завжди варто пам'ятати. Так, що у нас в скринці? Собача слина. Звісно ж, ми це візьмемо. Збільшує швидкість спринту. Приємні новини. Взагалі все, що пов'язано з артефактами, зробленими за участі собак. Собача слина або пояс собачої шерсті – це щось, що, можливо, звучить для когось трохи мерзко, але це точно треба брати і не зневажати такою опцією, можливістю. Бо я пам'ятаю, як я був тією людиною, що сміється з пояса з собачої шерсті, особливо коли їх толкають в метро, в громадському транспорті, в електричках, аж допоки тобі не стає майже 30 років, і ти розумієш, що без цього вижити і існувати доволі складно. Ага, у нас півсерце. Я нарешті зміг зосередитися на тому, що відбувається на екрані, і відреагувати на абсолютно незнайоме мені меню. Бо я абсолютно чесно запустив цю гру зараз вперше. Я не готувався, очевидно, не проходив до, я просто перевірив, чи все пишеться. І одразу перейшов до головного. Угу. Значить, це з об'єктами на екрані, як вже зрозуміло, можна взаємодіяти і вогник робить боляче. Це логічно, але це особистість гри, до якої треба звикнути і про що варто пам'ятати, і що також треба враховувати. Що не все, що є на екрані, є просто красивою картинкою, а й, можливо, потенційною небезпекою. Так, а от що, якщо ми підемо не основною стежкою, а кудись сюди. Я все ж таки підозрюю, що вихід знаходиться десь саме основною дорогою, але мені цікаво трохи спробувати дослідити карту і дізнатися, що на нас чекає і де. Тикви дуже ефектно вибухають. Приблизно так виглядає будь-яка кав'ярня в місті Київ під час Хеллоуіну. Мені цікаво, чи вибухи гарбузів наносять демедж ворогам. І, власне, те саме питання у мене і стосовно вогнів. Те, що я від них страждаю, це зрозуміло, а чи можу я таким чином підпалювати ворогів? Також мені цікаво, що по ХП, де мені його взяти, поки я не бачив сердечок. І поки я тільки розумію, як мені втратити здоров'я, але як отримати додаткове, для мене поки що є загадкою. Втім, мені здається, що на даному етапі ми живі значно більше, ніж були до цього. Сказав він і вмер, звісно ж, чого я ще міг очікувати. Угу, 8,5 хвилин. Добре. Це прогрес. Так, що якщо ми підемо тепер в інший напрямок? Я постійно обираю один той самий маршрут. Можливо, варто його змінити. Можливо, не варто. Добре. Я не очікував, що карта може скінчитися і ми можемо померти.
Також у мене є спокуса приблизити або віддалити те, що відбувається на екрані колесиком. Але, як ми вже зрозуміло, колесико потрібно для того, щоб прокручувати різні закляття і зілля. Треба пам'ятати про відстань безпечну від ворогів, аби не втрапити в халепу знову. Сказав, він втрапив в халепу, безумовно, на що ще я міг розраховувати. Та за що? Я просто хочу отримати якийсь бонус зі скриньок. У них що? У них намальовані зетки на спинах, чи мені здається? Бо з одного боку це дуже добре, в тому плані, що український фольклор, українська відьма, яка бореться ворогів, і, очевидно, ці потвори з цією літерою якраз і є головними ворогами. З іншого, мені не хотілося б нагадування про реальний світ в грі про відьом і інших істот з українського фольклору. Але поки в мене враження, наче я потрапив в намальовану акварелью чи акрилом картину, яку оживили і зробили з неї 3D-світ. Що з цим крутом чи королем, власне, і що по взаємодії з ним? Чи встиг я взяти... Ага, я не встиг взяти артефакт, але зараз ми це виправимо. Мідна булавка притягує найближчі корисні предмети. Оце нам дуже знадобиться. Це завжди корисний предмет в подібних іграх, бо він дозволяє не втрапляти в епіцентр подій, де нам наносять найбільше, завдають найбільше урону. Зараз була череда не найкращих рішень, бо я хотів ухилитися від ворогів. Я це зробив, але трошечки звалився за межі світу. Але мені подобається, що мені поки є куди відступати. І я можу врятуватися і не вмерти. В принципі, ви вже можете починати здогадуватися, що має статися одразу після цих слів. Так, монети — це все чудово, але я все ж таки полюю за поповненням здоров'я, в першу чергу. Мені здається, що його стало трохи більше. Забрати душу, да, будь ласка. Я не знаю, що це дає, але все, що ми можемо забрати, ми будемо брати. І сподіватися, що одна з цих реліквій, артефактів та речей допоможе нам поповнити запаси вічно спадаючого здоров'я. Так, пробіл. Так, у нас зовсім мало здоров'я, буквально ще на 2 зіткнення з ворогом, тож треба бути максимально обережною. І якомога швидше шурувати звідси подалі. Так, ну це не серйозно. Будь ласка, відкрийся. Проблема полягає в тому, що я не встигаю забрати предмети, які випадають з скриньок. І навіть магніт не дуже допомагає. Бо він не діє на настільки значні відстані, оскільки я одразу після відкриття відлітаю, бо бачу цей абсолютно божевільний натовп, що несеться зі мною. І розумію, що там, в принципі, зіткнення абсолютно без шансів. А що саме нас вбило зараз? Це якісь свічки? Але ми відкрили якийсь розблокований предмет.
точніше, розблокували якийсь предмет. І що саме, ну, нам поки не показує. Добре, давайте продовжимо. Хочеться вірити, що до кінця стріму мені вдасться пройти перший рівень. Втім, навіть якщо ні, поки що я проводжу час задоволенням, досліджуючи цю гру і намагаючись розібратися, що саме в ній відбувається. Да, головне просто на одразу починаючи так звану катку, не забувати про можливість ухилятися, бо подорожувати потім з одним сердечком зовсім не весело. Так, що це? Березіль довжелезні оглушаючі гіляки. От, тепер стає краще, бо наша зброя стає потужнішою, б'є на дальню, на значно більш високу відстань, дальню відстань. І це допомагає почувати себе значно краще і спокійніше, насправді. Головне, аби це відчуття спокою не було оманливим. Мені також цікаво, чи означають щось ці вогники. Ну, тобто, очевидно, це не сейви. Не буває сейвів в роглайках. Але що це нова арена і нова хвиля ворогів? Це просто щось не геймплейне, що просто показує нам, як подорожуючи світом, ми запалюємо вогник і освіщаємо собі дорогу вперед. Ага, свічки не вбивають. Дуже дякую, пані. Буквально через секунд 15 я зрозумів, про що ви. Але так, да, у пані Малечі, до речі, неймовірні свічки власного виробництва, тому раджу завітати до неї в Твіттер і замовити щось у неї. І я очікував, що зброя залишиться зі мною просто до кінця рану, але ні, виявляється, що вона не нескінченна і закінчилася, тому ми повернулися до нашого стандартного набору. Забрали душу. Що нам це дало? Окрім проблем. Жартую, проблеми ми собі знайшли самі. Душі нам для цього не те, щоб сильно потрібні були. Так, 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 так. Ну, доволі непогано, поки тримаюся, насправді. Бо здатність мітли. І що це за здатність? Вау. Фу-фу-фу. Жити стає краще. Так, підходьте, будь ласка, поки в мене не закінчилася здатність. Здатність закінчилася. Можете більше не підходити. Ага, управління переді мною. Space Shift. А що у нас на шифті? Ага, це просто прискорення. Правий клік поки не задіяний. А чи накопили ми на ще одне використання F? Я думаю, ми дізнаємося згодом. Так, що ми підібрали? Яблучко. Після вбивства ворога може з'явитися цілюще яблучко. Добре, власне, на це я і чекав, і сподівався. Собача слина, знову ж таки, збільшує швидкість спринту. Так, це що у нас? Монет у нас, на щастя, поки вистачає. Лютовій, потужний порив вітру. Ага, це у нас на правому кліку.
Окей, сподіваюся, що до нової хвилі ворогів я буду готовий, бо мені здається, я назбирав непогану кількість артефактів. І да, як ми бачимо, ми ще й забрали ще одне серце. У нас вже майже повний запас знову. Да, ми близькі до повного ХП, як ніколи. І це надзвичайно приємно. Знову ж таки, це дарує мені відчуття того, що я потроху стаю кращим. Але це, я думаю, до першого зіткнення з ворогами. Я був правий. Я був правий в усьому. Да, вона значно цікавіша в якомусь плані, ніж Vampire Survivor, з яким я не закінчую її порівнювати. Тому що Vampire Survivor перші хвилин 7-12, вони напружені, і тобі доводиться маневрувати між ворогами і збирати правильний сет зі зброї та пасивних айтемів для того, щоб потім в тебе була можливість просто відійти від ноутбука, Steam Deck'а чи телефону і займатися своїми справами, періодично підходячи для того, щоб або забрати предмет, який дропнувся біля тебе, або для того, щоб обрати апгрейд, бо ти левелапнувся. Тому Vampire Survivor — це гра, в якій ти тренуєш хіба що усидчивість в офісі і більше нічого насправді. Тобто перші годин 15-20, мабуть, були для мене дуже стресовими і напруженими. Потім це скоріше баланс цих настроїв і станів. Ну і іноді це, звісно, да, власне, просто ти нічого не робиш, і гра грає сама в себе за тебе. А тут ми і стріляємо, і обираємо, які абілки нам задіяти і коли. І це дарує таке більш відчутне занурення в гру і відчуття себе цією відьмичкою-персонажкою, яка не просто літає на своїй мітлі, поки все автоматично стріляється. Ні-ні-ні, вона має і не впилятися в якесь дерево, і не вилетіти в найближче болото. При цьому вона має кастувати правильні закляття правильний час. Ну, тобто, це максимально мультитаскінг і мультизадачність. Тому моя шана і повага цій пані відьмі. Є чому повчитися. Танець рою. Великий хаотичний рій смертоносних жуків. Ага, ще й листовій, да. Давайте ми все візьмемо. Потужний порив вітру. І ще щось? Ага, ми можемо обрати. Давайте спробуємо, власне, смертоносних жуків. Це щось нове. Мені цікаво дізнатися, як воно. Ага. Гарбузи наносять нам демедж. Поняв. Кістяна голка. Збільшує силу атаку ривком. Чудово, значить, це ривком ще й атакувати можемо. Це трохи неочікувано, але також приємно. Давайте ми одразу познищуємо гарбузи, аби не попасти в скрутне положення, коли ми до них підійдемо. Яблуневий цвіт. Яка у нього білка? Після смерті визваного компаньйона виростає цілюще дерево. Мені це подобається. Давайте визволимо око. Угу, тепер з нами ще один компаньйон. Ми не будемо почувати себе одинокими. А головне, що компаньйони не будуть почувати себе одинокими, бо вони тепер
так би мовити, око за око. Фух, напружено. Угу. Але ми впоралися. Так, це ХП. Це ХП. Чудові. Чудові новини. Потроху починаю звикати до того, що яблука дають нам можливість відхилитися і прожити, так би мовити, ще один день. Варто враховувати, що використовувати зброю, яка в мене зараз на правому кліку, краще, коли знаходишся серед ворогів, бо використовуючи те, що на лівому кліку, я автоматично відходжу, бо знаю, що я не витримую зіткнення. Вовняний шарф. Я не встиг прочитати, він щось утворює. Я би залишав написи з абілками, мабуть, на декілька секунд довше на екрані. Арка. Шалена оглушаюча блискавка. О! Ага, я тепер встиг помітити, що це праворуч внизу відмічається, скільки ще у нас зарядів залишилося. Знову ж таки, трохи доведеться звикати до особливостей інтерфейсу, або, як зараз кажуть в Твіттері, дієвидла. Не можу повірити, що пройшло так мало часу, а я вже використав це слово, і козирів в мене залишилося не так вже й багато. Втім, сподіваюся, їх буде достатньо. Так, ну, також мені здається, що цей міст має ознаменувати наше наближення до фіналу карти. Ой-ой-ой, це, ну, аби я не був до фіналу забігу близьким такими темпами. Так, що у нас собача слина знову, наша улюблена, наша рідна. Так, маємо знову повне ХП. Питання в тому, як довго ми будемо повністю зарядженими. Недовго. Принаймні розібралися з цим. Так, а де другий компаньйон? Він вже вмер. Сумна історія. Але принаймні я знаю, що на його місці виросло дерево. Тому відьма максимально еко-френдлі. І це ще одна причина її поважати і захоплюватися нею. Що у нас тут? Сюди можна пройти? Ні, не можна. Тримаю в курсі. Також я розумію, що після цього забігу і перед наступним стрімом, який я вже підозрюю буде, бо гра затягує, я не можу цього заперечувати і не буду. Я більше ознайомлюся з лором і всесвітом гри. Ну і знову ж таки, враховуючи, що це український фольклор, то це завжди кльова можливість сумістити приємне з корисним. Вовчі ягоди. Відновлює половину сердечка при швидкому вбивстві 5 ворогів одним невідомо чим, бо, на жаль, не вміщає шрифт усього повідомлення. Можливо, одним зарядом. Хто знає. Кажан. Пробуджує кажана компаньйона. Що ж, якщо у нас буде ще один компаньйон, який буде нам допомагати, то я тільки за. Бо у нас самих не дуже багато ХП на даному етапі, і я би був би дуже радий це скоріше виправити. Але поки я бачу тільки золото і більше ворогів. Ні, будь ласка. Фух. Хоча б встигли взяти здоров'я.
здоров'я загиблим. Давайте визволимо нашого вірного компаньйона. Це вже, наскільки я пам'ятаю, третє око на нашому рахунку, бо з одним ми літаємо, одне ми визволили. І це ще одне. Забрати душу, так, будь ласка. Слухайте, ну, оця абілка на правому кліку врятує життя. Не можу сказати, що моє, бо ми близькі, абсолютно близькі до смерті. Але поки живі. Живі, а значить треба жити. Дайте, будь ласка, яблук. Дуже дякую, дякую, дуже дякую, дякую. Куди ми підемо? Давайте підемо сюди, вглиб. Мені здається, що це правильний маршрут. І хочеться, як ніколи, простого людського бути правим. Це правильний маршрут. Але мені хотілося б, звісно, приходити до боса дещо лісовик. Ти що твориш? Хоча б не польовик, звісно. Хотілося б приходити до нього більш, так би мовити, фуловим. У нас ще й немає абілки. Да, немає, бо я тільки що трошечки дурним чином використав на правому кліку, але сподіваюся, що ми зможемо вижити. Так, це... Вау, це те, що нам треба. Це якраз цілюще дерево, яке, я так розумію, випало з компаньйону. Співчуваю, пан Око. Ми не забудемо ваш внесок. І знову ж таки, ми знайдемо ще одне око, яке помститься за вас. І я нагадаю, око за око. Але зараз не час горювати. Час мститися. О, да. Пані відьмо, знищуйте це жахливе непорозуміння під назвою лісовик. Вона не знищила, але вона намагалася. Уф. Але мені подобається, що нам показує наш загальний час в забігу сьогоднішньому. Це допомагає мені контролювати час також. Також подобається ця пасивність і цей спокій, точніше, на початку. Можливість трохи перевести дихання, спокійно пролетіти певну кількість метрів, кілометрів. І вже тільки після цього зануритися знову в боротьбу за життя і свободу рідних земель і краєвидів. Так, наскільки я пам'ятаю, булавка має нам допомагати збирати корисні речі поблизу. Але, можливо, я помиляюся. Давайте перевіримо. Да, я правильно запам'ятав. Це вже добре, бо на перших хвилинах я був впевнений, що абілки для мене будуть таким собі також каменем приткновення, говорячи неіснуючою мовою. Але нічого, потроху, да, освоїмося. Ага, мені цікаво. Нам казали про атаку ривком. Тобто, таким чином ми можемо не тільки ухилятися, але й наносити демедж. Якщо правильно все підрахуємо, да? Да? Це ще краще. Бо я думав, що мені просто варто ухилятися від них і боятися зіткнення. Але так, я можу взагалі не переживати.
Бо я або від них ускочу, або я просто нанесу їм достатньо демеджу, аби вони так чи інакше загинули. Ну і музику також хочеться окремо відмітити, бо вона драйвова. Це прям допомагає. Не має відчуття якоїсь вторичності чи банальності. Є якісь етнічні нотки. І її просто приємно слухати, і під неї хочеться продовжувати літати. Досліджувати цей світ і бути кращим або кращою в цьому. Тому круто, коли вже в свій день релізу гра виглядає настільки красиво і майже ідеально. Знову ж таки, в мене поки претензії до якихось деталей, типу шрифту, який не вміщає весь напис на екрані, коли це стосується деяких абілок і, можливо, час показу тексту на екрані, бо його не дуже достатньо для мене. Для того, щоб встигнути зреагувати, прочитати і при цьому не загинути, бо несеться все, що відбувається. Бо тут немає пауз посеред процесу. Ти підбираєш абілку під час гри, і в тебе є декілька секунд, щоб все це прочитати, поки ти маневруєш між ворогами і борешся за власне життя. З одного боку, це плюс, бо немає цього елементу читерства, як Vampire Survivors, коли ти з кожним апгрейдом, сундуком отримуєш декілька секунд або хвилин, насправді, як ти сам чи сама вважаєш, для того, щоб перевести дихання, подивитися, що там і де знаходиться по відношенню до тебе на карті, подумати, як тобі краще зманеврувати, шалено оглушаючи блискавка, що і як краще зробити, аби не втратити, не потрапити в халепу. А тут ти хочеш, не хочеш, а маєш постійно бути на чеку з моменту, як почався твій забіг, і до тих пір, поки ти не загинув чи не загинула. Ну і, до речі, знову ж таки про Survivors. У них буквально вчора вийшов DLC, який також коштує абсолютні копійки. Але, як ми бачимо, я вирішив і обрав для себе спробувати пограти в щось наше, українське. І на то є декілька причин. Перша з них – це інтерес для самого себе, бо я приблизно знаю, чого мені очікувати від Vampire Survivors, яка, безумовно, все ще може і дивує. А друга – це бажання не тільки фінансово, але ще інформаційно підтримати українських розробників, бо хай аудиторія тут, звісно, і не дуже велика, але це також все одно додатковий плюс. Хоча б для декількох людей, можливо, і вдасться відкрити і показати цю гру. І я впевнений, що достатньо людей знає про Vampire Survivors і грає в неї. І бачило, і знає, що з себе ця гра уявляє, побачити і показати іншим в день старту продажу
українську гру, ну це цікаво і це прикольно. Тим паче з розумінням, що ти сам заплатив і чесно доклався до реклами крутого українського контенту. Так, Арку ми підібрали, блискавку отримали. Має бути трохи легше. Головне отримати яблучко, скоріше знайти боса. І постаратися побороти його, бо часу залишилося небагато. Так, я вбив? Я не вбив. Чудово розібралися. Блискавка мені дуже подобається, прям топова білка. Шкода, що вона обмежена по кількості зарядів, але це, в принципі, логічно, бо вона надто імбова, аби її постійно використовувати. Але, знову ж таки, мені здається, що ну, ми заслуговуємо на це. Дзеркальний кинджал збільшує силу атаки. Заслуговуємо на можливість прокачувати себе і свою зброю, бо ми подорожуємо небезпечними шляхами і стежками. І я хочу мати якесь відчуття певної завершеності в деякі моменти. Я хочу розуміти, що я подолав значну кількість шляху, і що все це було не дарма, і що після такого маршруту я став сильнішим чи сильнішою. І тепер в мене щось, що у мене ніхто не відбере, допоки я не вмру. Втім, я можу бачити свої плюси і у подібного підходу. Після смерті визнаного комбатіону, ага, цілюще дерево. Бо це допомагає, знову ж таки, не розслаблятися і завжди бути на поготові. І це також дозволяє не відходити від комп'ютера, поки гра грає сама в себе, як в Survivors. Так, давайте, власне, не забувати про атаку ривком. А також не забувати, що тут було цілюще дерево, і на ньому є декілька яблучок, які нас похилять. Чудово, не забули. Будь ласка, не забудьте про можливість вижити, пані відьмочка. Не забула, пишаюся. Так, на Shift у нас також є ж можливість швидко подорожувати. Утворює глушаючий вихор. Я думаю, скоро ми його спробуємо зробити, якщо доживемо. Сподіваюся, що доживемо. Так, ми тут пролітаємо, ми тут не пролітаємо. Вау. Добре. Так, у нас має вистачити золота на все. Тому беремо все. І звалюємо. Чудово, чудові новини. Швидше, швидше, швидше. Ні, не дожнеш. Вибачте. One shot, one kill, як казали в рекламі Рево. Але у нас також і одне серце, що робить нас такою самою мішенню. І робить цю репліку і слоган релевантним для нас також. Дуже вчасно я натиснув F, бо у нас залишається половина хп. Буквально ще одна тичка, якщо нам не трапиться дорогою яблучко, і ми мертві. Так, будь ласка, дайте або відхилити, або просто вбийте.
Так, мені здається, я тут щось пропустив. Саме так. Добре, летимо. Що ж, нас вбили. Уф. Ну, це було напружено, цікаво, і ми точно повернемося. Сподіваюся, що сподобалося і вам. Дякую, що дивилися. Придбати басорку можна в Steam, і зараз вона коштує всього 107 гривень. Тож, якщо вона вас зацікавила, будь ласка, підтримайте українських розробників. Всім дякую, донайте на ЗСУ і до наступного разу.